процесі зараз декілька нових пісень, вилітаєш наверх, там важко дихати, і ти потім падаєш вниз. Хеллоу, подумай, чувак, зараз, живи зараз, в цей момент. В час війни стільки тривоги і злості, що без матюків писати важко, я вам чесно скажу. Було життя до війни і після війни. Потребує цього світла, романтики, такої легкості, ніжності, яка вже досить забута. Якщо в них в очах живріє надія і світло, то про що нам говорити з руками і ногами? Я просто щасливий, що я живу в один день, в один час з такими людьми. Це справжні герої. Завдяки їм ми живі на цій землі. Ти або там, або тут. Наше гасло так і звучить: допомагаємо, перемагаємо. Питання лише коли і якою ціною. Ми для цього особисто докладаємо максимум зусиль. Проникливі, щирі і зрозумілі пісні виконує гурт «Скай». Це ексклюзивне інтерв'ю, і ми спілкуємося з Олегом Собчуком, фронтменом гурту. Олеже, чи часто ви буваєте у Дніпрі та як вас приймає місто? Досить часто. І з початку повномасштабного вторгнення вже були дуже багато разів. Вже концертів було десь до 10, напевно. Тому що деколи було і по 2 в день. Сприймаю, слава Богу, дуже добре, і я щиро вдячний усім дніпрянам за це. Що зараз пишеться? Чи пишуться ліричні пісні? Наскільки ви відчуваєте зараз усі почуття, які є у війну? Адже вони насичені, вони зараз переповнені, і горя багато, і є радість, крім того горя. Різні, скажімо так, варіанти є, і патріотичні пишуться пісні, і надихаючі, мотиваційні. І треба писати і романтичні пісні. Ось, бо без цього ніяк, абсолютно. Потрібно підтримувати наших бійців, заряджати. Ось, у нас є пісня «Не відступати, не здаватися», наприклад. І ми бачимо, як бійці коментують під цією піснею і дякують за те, що вона є, що під неї класно йти в бій, вона класно мотивує, заряджає. Ось, і по суті, це наш обов'язок як музикантів робити все для того, щоб надихнути, зарядити і мотивувати. Що вас надихає, що вам хочеться робити зараз у війну в Україні? Мені хочеться допомагати і перемагати. Наше гасло так і звучить: допомагаємо, перемагаємо. Від 24-22 Sky зібрав і передав близько 25 мільйонів гривень на ЗСУ та Сили оборони. Ось і прозвітував. Ось, і ми продовжуємо це робити. Це наша місія, це наш обов'язок. А зараз, сьогодні, ми зараз знаходимося в весняному нашому турі, благодійному, знову ж таки, і це логічно, в якому ми збираємо на операції пораненим бійцям. Гасло так і звучить: не ампутуй, врятуй. Тому що маємо невеселу статистику, дуже багато поранених бійців. Дуже багато. І, звісно, ампутувати набагато, ну, скажімо так, для держави, для лікаря легше і дешевше. Але тій людині що робити? Це каліка на все життя і це величезна психологічна травма. Ми вирішили зробити таку ініціативу і збирати на операції, щоб на кінцівках, щоб врятувати кінцівку. Минулого року ми зібрали 826 тисяч на операції. Ми на наших сторінках, соціальних мережах показали, перечислили, скільки було зроблено операцій, кому було зроблено операції, які саме операції було зроблено. І зараз ми продовжили цю традицію, необхідну традицію. Як знайти ті сили і що ви переживаєте, коли вам потрібно, наприклад, з концертом прийти до військових? Буквально годину тому приїхав з госпіталя. Там прекрасні лікарі з золотими руками, там стільки сотні операцій зробили. Таких операцій зробили, що в Європі таких операцій не роблять і звідти приїжджають сюди, тому що там немає такого досвіду. Їм пощастило, що вони не мають такого досвіду, а наші вже мають. Якраз я був там і знайомився з бійцями, дивився їм в очі. І я, ви знаєте, чесно, я просто щасливий, що я живу в один день, в один час з такими людьми. Це справжні герої. Ми не маємо права просто залишити їх напризволяще. Ми в тилу. Наш обов'язок – віддячити їм, тому що завдяки їм ми живі на цій землі. Ми не можемо просто так
нічого не робити в плані, щоб не допомогти їм. Ти або там, або тут. Тобто ми лише так ми можемо перемогти. Ми мусимо всі допомагати, кожен по-своєму. Подаруй світло мені, подаруй світло. Вашому гурту вже більше 20 років. За весь цей час ви постійно тримаєте свого слухача. Тобто у вас змінювались пісні разом з слухачами, чи ви просто підлаштовуєтесь якось? Чи ви самі собою і ви так себе поводите, що вас слухають завжди? У мене кнопки нема, тут я такий, тут я такий. Час іде вперед, і ми змінюємося, я змінююсь, і наші прихильники теж дорослішають. Ну, якби це логічно. У нас є своя специфіка, своя манера, свій почерк. Так ми і робимо. Ми дуже раді, щасливі, вдячні нашим прихильникам, які купу років разом з нами. І люди приходять і до різної вікової категорії. Від наймолодших до найстарших, вже взагалі до бабусь, дідусь. І це дуже приємно. А чим ви тримаєте? Я думаю, щирістю, тому що ми справді щирі. Ми такі, як ми є, які були в нульових, такі і зараз. Пройшли багато, зіграли багато. Ми зі своїми слухачами в радості і в горі. І в прифронтових зонах, і в безпечніших зонах. Це наша місія, ми її виконуємо. І це не те, що ми якісь там. Ми так відчуваємо, так робимо. І будемо так робити, допоки ми є. І ми вдячні нашим прихильникам, що вони нас мотивують для того, щоб ми були. І саме ці пісні всі для них. Дякуємо. Які пісні залишаються назавжди з ваших пісень і яку ще не написали, яку готуєте? В процесі зараз декілька нових пісень, я особливо за текстами проблема. Зараз просто, чесно, досить під час війни стільки тривоги і злості, що без матюків писати важко, я вам чесно скажу. Але ж така лірика знаходиться у вас. Знаходиться. Так, лірика її просто буває і вікно відкривається. І ти якісь там зернинки береш, і ти робиш це для того, щоб зарядити людей. Тому що справді важко зараз писати щось таке, якесь таке легке і так далі. Але серце потребує цього. Ось. І потребує цього світла, романтики, такої легкості, ніжності, яка вже досить забута, тому що було життя до війни і після війни. Ось. Але це потрібно робити. І зараз багато пісень. Зараз ми робимо 8-й альбом зараз. Дві нових пісні, які виконав в Дніпрі вживу вперше, це «Вибачай» і «Кохана». Чи будете кліпи знімати? Чи будуть в планах? Я такий досить максималіст. Якщо знімати, то знімати круто. Якщо або краще ніяка, ніж як-небудь. Ми зараз ті гроші краще дамо на ЗСУ. Якісь легенькі відеоряди можна зробити, але знову ж таки, краще ніяка, ніж як-небудь. Тому випускаємо пісні, граємо концерти, збираємо донати. А з кліпами подивимося. Де знаходити хоча б трошки спокою в такий важкий час? В потязі. Пишете? В потязі? Пісні, правда? Просто коли лягаєш в потязі. Медитації деколи рятує, медитація. Активне шумодавлення, коли ти нічого не чуєш. Інколи вдається поспати. А нам не важче, ніж нашим на передовій, повірте мені. Це все нормально, все окей. Те, що нас не б'є, зробить нас сильнішими. Так що все добре. Ви зараз дуже багато працюєте, так? Набагато більше, ніж колись? Так, але якось навіть не помічається. Повірте, ми не жаліємось, я не жаліюсь. Ми ефективні, і це найголовніше. Коли ти ефективний, ти кайфуєш від цього. І ти світиш. Інші це розуміють, і ти ще більше світиш, і цінують. Ось це по суті таке стерео і кругообіг енергії просто. І це один одного просто підхоплює і веде далі. Це дуже круто. Ось саме це допомагає. І отакі концерти, і повні зали, вони допомагають. Очі наших героїв, вони допомагають. Якщо в них в очах живріє надія і світло, то про що нам говорити з руками і ногами? Про що? У нас ми маємо літати просто порівняно. Що ми і стараємося робити. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чи ви завжди хотіли бути музикантом? Чи ви мріяли стати музикантом? Чи ви хотіли писати пісні і виходити на таку велику сцену? Що це було? Це мрія була?
Так, і це була мрія. Я ще з дитинства я співав, що Мадонну на пам'ять, Лайсла Боніта пам'ятаю, але я не розумів, про що я співаю, просто на пам'ять співав англійський текст. Тобто це все було. Потім бринькав на гітарі там, по лісам, городам. Там гадюкіних і так далі. А ви з Тернополя ж? Так. І там батьки живуть? Так, звісно. А ви часто до них приїжджаєте? Стараюсь частіше. Ви настільки добра, щира людина, і немає отої зірковості, немає нічого такого, що вас би відривало від звичайних людей. Ви це відчуваєте? Я вже це пережив. Я просто вже це пройшов. Що змусило вас пережити це? Злети, падіння, чи що то було? Так, тобто ти коли швидко вилітаєш наверх, там важко дихати, і ти потім падаєш вниз, і потім якраз і найцікавіше починається. Чи повернешся ти назад, або чи втримаєш висоту. Ось це, в мене це все було. Це важко було підніматися? Так, це було важко. Багато хто не зміг піднятися. Тобто це такі, знаєте, якісь надлюдські зусилля, які треба перейти і щось осмислити. Зараз, дивлячись назад, я би нічого не змінив би. І, тому що, чесно, ці всі складнощі, вони викували всередині ту особистість і ту людину, яка здатна вирішувати будь-які питання і виживати практично в будь-яких умовах. І це як фізично, так і психологічно. Реально. І це дуже класно. Я дуже радий, що я це все пройшов і не шкодую ні про що. Абсолютно. Хотіли би стати музикантом в майбутньому житті, якби так сталося? В майбутньому? Ой, не знаю. От як доля поведе, так і хай буде, я не знаю. Про це я не думав. Та немає часу думати про майке, про це життя треба думати, блін. Воно таке коротке, для чого думати, ходити? О, майбутнє життя тобі, хеллоу, подумай, чувак, зараз, живи зараз, в цей момент. А ви за фахом хто? У мене дві освіти, технічна і педагогічна, практичний психолог, соціальний педагог. О, хотіли би бути трошки хоча б психологом? В якийсь час хотів, поки не почав займатися музикою вже більш професійно. Все життя це ви з музикою, так виходить? Все життя, в принципі, так, але професійно, можна сказати, з 2001 року вже, коли заснувався Sky, тоді вже ми почали вже грати з гуртом. Вже. Дуже важко біля себе тримати справжніх людей, адже ніколи не знаєш, на що здатні ті люди, які поруч. Чи часто ви змінюєте колектив? Ніколи в житті в мене такого не було. О, я хочу там, просто так, давайте поміняємо. Ні. Зміна членів гурту, учасників гурту – це дуже болісна історія. Тобто це самий крайній варіант. Угу. Це коли вже все, іншого варіанту нема. Це в нас третій склад ритм-секції, басіст і барабанщик. А троє з нас, я гітарист і клавішник – це з самого початку. Нам 23 роки, і в нас троє учасників стаціонарних від самого початку, то це досить, я вам скажу, досить суттєво. Чи вважаєте ви успішним цей колектив, який у вас є зараз, і цей проєкт, який ви заснували, і до чого ви хотіли би йти, до чого прагнете? 100% він успішний, тому що ми ним живемо. Нам дуже пощастило в цьому житті, що ми маємо можливість займатися тим, що ми любимо, і це подобається людям. Це дуже круто насправді. Нам дуже в цьому плані пощастило, і ми цим пишаємось. Якби людям не подобалось те, що ми робимо, ми б довго так не проіснували просто, і все. До чого йдете? Які прагнення є у вас на сьогодні? Зробити все можливе для перемоги. В тому, що ми переможемо, у мене немає жодних сумнівів. Питання лише коли і якою ціною. Швидше б, якомога меншою ціною. Ми для цього особисто докладаємо максимум зусиль. Тепер останнє, мабуть, це побажання тим людям, які будуть слухати, дивитися, які прийдуть на концерт, які, можливо, і не знають, що є такий гурт, але якимось чином почують від вас ті важливі слова. Я просто хочу подякувати усім людям за те, що вони слухають нашу музику, нашим прихильникам, за те, що вони приходять на концерти, за те, що вони донатять, за те, що вони, незважаючи на тривоги, війну, не бояться, шукають можливість, а не причину. Так само, як і ми. Я хочу подякувати нашим воїнам, завдяки яким ми маємо можливість допомагати, завдяки яким ми взагалі живі. І просто хочу сказати, що ми разом були, є і будемо завжди до самої перемоги. І
І далі. А далі буде ще більше роботи. Силу відчуваєте? 100%. Завдяки нам всім. І вам в тому числі. Дякую. Я вам дуже дякую. Пане Олеже, нехай все буде добре, все складається, щоб розвивався ваш гурт, щоб ви також, так само, як і раніше, отак щиро доносили слова, які зараз усім нам потрібні. Так і буде. Інакше не може бути. Дякую. Дякую. Це було ексклюзивне інтерв'ю за 5 хвилин до концерту з щирим та відвертим Олегом Собчуком. Спеціально для телеканалу «Відкритий».